Вітаю! У студії Христина Дичаковська. Засідання у справі щодо стрілянини минулого літа в центрі Івано-Франківська відбудеться сьогодні в міському суді. Зустріч, що переросла у бійку, а потім і в стрілянину, трапилася 26 серпня близько 13-ї години у пасаж Гартенберг. Тоді поліція затримала три автомобілі. У двох знайшли зброю, дві рушниці та пістолет. Правоохоронці встановили трьох осіб, причетних до стрілянини. Про підозру повідомили двом – Тарасу Ткачуку та Анатолію Гаврилюку. Їх обвинувачують у злісному хуліганстві із застосуванням вогнепальної зброї. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Також Тарасу Ткачуку інкримінують незаконне поводження зі зброєю. На минулому засіданні 1 березня справу розглядали по суті. Прокурор Юлія Баландіна зачитала обвинувальний акт. Обоє обвинувачених визнали вину та погодились давати свідчення. Тож, за клопотаннями прокурора, справу розглядатимуть за скороченою процедурою. На минулому засіданні допитали обвинувачених. Сьогодні на засіданні прокурор повинна зачитати їх характеристики. Комікс про кіборгів-героїв-оборонців Донецького Литовища презентували вчора в Івано-Франківській книгарні «Є». Сторінки розповіді про героїв-оборонців Донецького аеропорту гортала і наша колега Діана Коржук. Прізвисько «Кіборги» українські захисники Донецького аеропорту отримали наприкінці вересня 2014 року за свій незламний опір проросійським бойовикам. Історію про запеклу боротьбу кіборгів за територію України громадське об'єднання «Вірні традиціям» відтворило в коміксі «Кіборги. Початок. 26.05.14». Комікси – це формат супергероїв. Це територія, де ікс-мени, супермени, спайдермени роблять свої там суперові історії. Але наші хлопці, на відміну від коміксових героїв, є живими. Всі позивні в коміксах, всі події реальні. Ідея створити комікс виникла тоді, коли військові, які поверталися з Донецького аеропорту, почали розказувати свої історії. Робота над коміксом тривала з квітня 2016 року. Кіборг Володимир, позивний Воха, який перебував в Донецькому аеропорту 120 днів, каже, що комікс цю історію може донести не тільки до дорослих, а й до дітей. Це якась українська історія, тому що зараз, якщо зайти в будь-яку школу України, так, і запитати вчителя історії, щоб він назвав хоч пару чоловік героїв України сучасної війни, навряд чи це він може зробити. Це я рахую, що ми вчимо там якісь давні історії, які, можливо, і потрібні, но я рахую, що так, що повинні люди знати якихось своїх людей. Наразі є 4 випуски коміксів про кіборгів, і засновники кажуть, що планують і надалі розповідати історії про захист Донецького аеропорту в форматі коміксу. Діана Коржук, Ігор Попик, ТРК «Карпати». Заключне засідання проекту «До Господа через молитву і пісню» відбудеться сьогодні о 15-й годині в Івано-Франківській обласній бібліотеці для юнацтва, розповідає керівниця молодіжного клубу духовного спілкування «Вервиця», співорганізаторка заходу Тамара Цісельська. Сьогодні, 15 березня, відбудеться заключне засідання спільного проєкту «До Господа через молитву і пісню» Івано-Франківського академічного ліцею-інтернату обласної ради та молодіжного клубу духовного спілкування «Вервиця». На цьому заході діти почують ряд духовних пісень, будуть роздумувати над своїм духовним життям, а також мета цього заходу – це виховувати високу мораль культуру. Це поки що все. Наступний випуск дивіться о 8:30.